Так тернополяни освячують Паски у соборі Різдва Христового Православної Церкви України у Тернополі. Віряни приходять на освячення кожні 15 хвилин з 12-ї години. Микола Жиляєв розповідає, кошик, який приніс на освячення, збирала уся родина. Хрін, масло, яєчка, пасочки, сіль – все, що треба до столу. Тернополянка Лілія Бучок каже, сьогодні молиться за українських воїнів. Племінник мій так воює. І за моєї подружки, сина загиблого, молимося. За всю родину молимося, за всю Україну. Головне, до чого закликають вірних храму – допомога українським воїнам, каже прес-секретар Тернопільсько-Бучицької єпархії Православної церкви України протоїрей Богдан Антонюк. Цього року завжди, як і наш єпископ Владика Тихон, так і наш предстоятель Блаженніший Епіфаній, перш за все звертає нашу увагу на посилення нашої допомоги війську і держави. Не тільки молитовної допомоги, але й дієвої, матеріальної, яку, я думаю, кожен може збільшити. Побачимо, на жаль, що хоч ми навчилися жити в часі війни, і це для нас буденність, певні події і частість сирен, які чуємо не тільки стосовно повітряної тривоги, а і автомобільних сирен, поліцейських сирен, коли везуть наших хлопців, дівчат, які загинули, повинні нас, перш за все, ще більше мобілізувати. Бо, значить, наша боротьба не є достатньою. Саме тих, хто зараз тут знаходиться і хто має можливість посвятити цю пашу сьогодні і завтра. Біля архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви також зібрались прихожани на освячення великодніх кошиків. Семінарист Володимир Сорока розповів, за що сьогодні молиться. Ну, цей великодень, ми бачимо, що він є не такий, як всі інші, і минулорічний великодень такий, тому що у нас є зараз така ситуація в країні. І найперше я молюся за мир в Україні і за те, щоб закінчилася ця війна. І, власне, щоб, як Христос поборов смерть, поборов гріх, так, щоб наша Україна поборола цю війну. 11-річна Анна Марія Ірмійчук розповіла, що принесла на освячення. Маю Пасху, писанку, сир, шинку, масло. Масло і сіль. Освячує Паски отець Сергій Сенчишин. Каже, поруч із входом у храм встановили кошик, куди збирають смаколики для військових. Їх передадуть бійцям із Тернополя. І наша спільна молитва всього українського народу, всіх нас, всієї нашої церкви за те, що прийшла перемога. Ми просимо, щоб всі наші вір'яни, хто чи міг, поділилися з нашими воїнами, щоб вони відчули там, на позиціях, радість Христового Воскресіння, що вони відчули, що ми є всі разом, що ми є один, єдиний український народ. Діана Кочуровська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.